панічний фарс чи безвихідь? Навіщо був цей удар по Дніпру? Уперше, з часу вторгнення Російська Федерація запустила міжконтинентальну балістичну ракету з Астраханської області. Ще невідомо, чи було завдано удар саме ракетою РС-26 «Рубеж». Я не бачу такого. До речі, дуже цікаво те, що деякі телеграм-пабліки, коли відбувся цей запуск Астраханської області, почали писати, що взагалі ракета летить на Київ. Дуже цікавий був маневр з Києва, потім на Дніпро. Щодо самої ракети «Рубеж», більш конкретики та характеристик. Це міжконтинентальна балістична ракета середньої відстані. Вона має зафіксовану можливість долати відстань 2000 км, але за своїми характеристиками, за проєктом, вона може долати до 6000 км. Сам проєкт у 2018 році було заморожено. Розвиток цього проєкту «Рубеж» було призупинено і зроблено акцент на розвитку проєкту «Авангард» і «Сармат». Саме цих ракет, які були носіями блоку «Авангард». Блок «Авангард» на сьогодні виробляється. У Росії ракета «Сармат» прийнята на озброєння, хоча ракета «Сармат» дефективна, сира, потребує багатьох випробувань. Можливо, її будуть доводити ще років 5 чи 10, а можливо, найближче сторіччя. Але щодо «Авангарду». Він виробляється та встановлюється на старі радянські ракети УТТХ з покращеними тактико-технічними характеристиками. Ці ракети не виробляються з 1980-х років. Остання партія, яку отримала Росія ракет УТТХ, це була партія зі складів України. Тоді Україна розраховувалась з Росією цими міжконтинентальними балістичними ракетами за борги за газ у 1990-х роках. Тобто, ще один такий привіт із недалекого минулого. Зараз у них закінчуються носії УТТХ, але «Сармати» серійно не виробляються. Отже, виникає проблематика для носіїв під «Авангарди». Тому я не виключаю, що вони повернулися до теми «Рубежу». Тому що «Рубеж» більш-менш був доведений до ладу, але до кінця. Не до кінця, але в значно кращому стані був, аніж «Сармат». І цілком можливо, що вони можуть до нього повернутися, як до засобів відправлення ядерного заряду. Але це насамперед ракета для використання ядерного заряду. Якщо її оснастити осколково-фугасною бойовою частиною, то це приблизно 1,2 тонни вибухової речовини. А це 2,5 «Іскандери» або це 1,5 ракети Х-22. У ракети Х-22 бойова частина 960 кг, майже тонна. Тут тонна і 200 кг. Але різниця є. Різниця в ціні. Тому, яка саме пропорція використання міжконтинентальної балістичної ракети, наприклад, оперативно-тактичної балістичної ракети, це як використовувати стратегічний ракетоносець-бомбардувальник Ту-160 для того, щоб керованими авіаційними бомбами бомбардувати лінію боєзіткнення. Тоді як саму функцію може виконувати Су-34. У той час, як для Росії зараз Ту-160 – це унікальний літак вартістю майже мільярд доларів, а Су-34 – це 40-50 мільйонів доларів. Різниця є, а функціонал той самий. Так само і з «Рубежем». Використовувати його для того, щоб завдавати конвенційні тактичного рівня удари, це, м'яко кажучи, катастрофічно недоцільно для Росії. Якщо підтвердиться ця інформація, то це або панічний фарс з боку Росії, показати хоч щось, хоч чимось залякати, або це демонстрація безвиходності. Щодо ядерного удару. Ядерний удар по Дніпру? З якою метою? Щоб вбити кілька тисяч цивільних? Щоб зруйнувати тилове місто? Щоб отримати таку відповідь від міжнародного співтовариства, що Росія вже ніколи не зможе після цього оговтатись? Тобто, це повне руйнування безпекових угод ядерного балансу у світі, якого дотримуються навіть так звані партнери Росії, тобто той самий Китай. Для розуміння, для Китаю ядерна доктрина – дуже болісна тема. Китай в його ядерній доктрині навіть прописав, що він відповідає ядерною зброєю, використовує її тільки у тому випадку, коли по його території було завдано ядерний удар. І щоразу, навіть коли Росія погрожує ядерною зброєю, у китайському МЗС відбувається лихоманка. Розпочинаються одразу відповіді на це Москві, що не треба робити такі заяви. А тут цілий ядерний удар. Тобто, Росія може залишитися без партнерів у таких умовах. Це перший момент. А другий момент, вона отримує таку відповідь, що прильоти атакамсів та Storm Shadow по її території будуть такими собі квіточками.
The Moscow Times пише, що в Пентагоні припускають обмін ядерними ударами після погроз російського диктатора Володимира Путіна. При цьому США мають зберегти частину свого арсеналу для подальшого стримування ворогів. Так сказав представник стратегічного командування Пентагону контр-адмірал Томас Б'юкенен. Я не впевнений, що якщо ми собі уявимо, що ось такий розвиток подій, відповідь буде саме з використанням ядерної зброї. Але може бути з використанням великої кількості конвенційної зброї, тих самих крилатих ракет Томагав, про які багато говорять, це цілком можливо. Тобто, можливо використання того, що Росія не зможе на достатньо ефективному рівні перехоплювати. По Курській області в районі Мар'їно прилетіла деяка кількість якихось ракет, які уразили дуже цікавий об'єкт. І російське міністерство оборони, яке постійно повідомляє про те, що все завжди збито, все в них окей, але падають уламки, тому щось вибухає, але в принципі їхнє ППО збиває все, що тільки можливо збити. Так от, відео, яке вчора і позавчора з'являлося, продемонструвало, що мінімум 10 вибухів було локаційно. Чітко в межах окремо взятої зони пролунало мінімум 10 вибухів. Тобто, як мінімум 10 якихось ракет, найімовірніше, Storm Shadow, так заявляють і російські пропагандисти, і інші ЗМІ, навіть західні, прилетіли чітко в ціль, по командному пункту. За попередню інформацію, який виявився незахищений засобами протиповітряної оборони. Чомусь російська протиповітряна оборона не може впоратися із західними ракетами. Ми можемо збивати їхні з ефективністю 85-90-95%, а вони чомусь не мають такої можливості. Тобто, щось не те з російською протиповітряною обороною. Отже, їхня країна більш вразлива в питаннях ракетних ударів, аніж Україна. Не дивлячись на те, що нам потрібно якомога більше засобів протиповітряної оборони, але ситуація така, що в Росії ситуація з ППО гірша, ніж в Україні. Ось такі справи. Знову ж таки, я дуже попрошу вас написати в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео і підписатися на наш канал, якщо ще не підписані.